святий вечір заглядає. Крізь відчинене вікно в кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дарунки всім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. А ще й цьому веселому двору щедрий вечір, а господарю молодому добрий вечір, красному дворку його батечку щедрий вечір, ще й повітці синій матінці добрий вечір, світлянці ясній жоні статечні щедрий вечір, вікнам дверошка малим діточкам добрий вечір. З Новим роком!